Селекція сезону 22-го року. Тут 85 приблизно варіантів опилення різних сортів між собою. Деякі взагалі цікаві є сорти. Цікаві варіанти, так як оцей. Ось касета. Один з червоним листям, поряд з зеленим і так далі. Таких сортів є багато. Колись це будуть, надіюсь, нові сорти, краще, ніж їхні батьки. Схрещувалися між собою, запилялися сорти американської селекції, італійської, української, європейської і так далі. Тут є маса варіантів. Залишилось почекати 5 років, отримати врожай, понаблюдати і отримати новий сорт. Висівалися горіхи одного сорту, але на виході в зеленій і червоній формі. Все, що завгодно. Мати природа робить свою справу. Деякі сорти не посходили, так як отут практично нічого не вийшло. А деякі дійшли практично на 100%. В основній масі відсотків на 50-60. Якось так. Це все селекція.